Друзі, всім привіт! Я до вас з чудовими новинами. По-перше, вітаю вас з Днем Незалежності України. І в нас вже стало такою традицією в Польщі онлайн кожного року на День Незалежності робити знижку велику 24% на всі наші продукти. Відповідно, зараз ви зі знижкою можете придбати або ж наш курс для початківців, який дає базу польської мови. Ви навчатись можете в будь-який зручний для вас час. На платформі у вас є інтерактивні уроки, вони вміщають собі відеоурок зі мною, потім масу інтерактивних завдань, словник і, звісно, практичні завдання, коли вам треба записати свою відповідь або ж написати відповідь, викладач її перевіряє і дає вам фідбек там по вимові, по якихось помилках. Цей курс для початківців, для тих, хто хоче отримати базу і почати говорити польською. І також у нас є курс для середнього рівня, для тих, кому складно, кому не вистачає словникового запасу, хто ніяк не може зібрати всі слова, які знає, докупки, щоб почати говорити. Цей курс базується на діалогах носіїв, і там ми більше працюємо з лексикою, з новими словами, і там вже набагато більше практики. Тобто там треба буде багато слухати, писати, говорити, читати і так далі. В нас починається величезне навчання 1 вересня, відповідно, лишається всього лиш тиждень до початку, і зараз просто неймовірна можливість, щоб до цього навчання приєднатись. Також існує можливість, яка взагалі суперекономна, це придбати 2 курси для початківців і для середнього рівня розмовна польська, через те, що коли ви купляєте їх обидва, це вже набагато дешевше, ну а зараз додайте ще плюс 24% знижки. Всі посилання я залишу вам в описі. Ще раз вас вітаю. Нагадую про те, щоб сьогодні привітати Україну, зробити донат. А якщо хочете вивчати польську, то буду вас рада бачити. То тире на дзісяй. Życzę вам мілого дня. Cześć!